120 апаратів ШВЛ у межах гуманітарної допомоги для потреб українських медиків передала Угорська екуменічна служба. Завдяки підтримці партнерів 15 одиниць передали сьогодні у заклади охорони здоров'я Закарпаття. Про це повідомляє перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Нове обладнання тепер допомагатиме рятувати життя пацієнтів у Центрі легеневих хвороб, обласній клінічній лікарні імені Андрія Новака, Берегівській, Виноградівській, Воловецькій, Міжгірській, Рахівській, Тячівській, Хуській районних лікарнях, Ужгородській, Свалявській та Іршавській міських лікарнях, обласній клінічній інфекційній лікарні та обласному центрі нейрохірургії та неврології, зазначає Мирослав Білецький. 105 апаратів відповідно до розподілу Міністерства охорони здоров'я вже відправили у різні регіони України, зокрема і в ті, де тривають бойові дії.